Нещодавно тернопільські міліціонери затримали грабіжника, який зривав з жінок золоті прикраси. Перед тим, як скоїти крадіжку, затриманий підходив до потерпілої та намагався зав'язати з нею розмову для того, щоб пересвідчитись, чи є потерпілої будь-які золоті прикраси. Під приводом зав'язання розмови він задавав запитання, чи не знає, як пройти до певного місця або котра зараз година. Після цього він чекав, щоб потерпіла, нічого не запідозривши, йшла далі, підбігав до неї та зривав із неї золоті прикраси, після чого відразу втікав в двори будинки або в інші місця, де його не могли наздогнати. 27-річний тернополянин декілька місяців тому повернувся з місць позбавлення волі, де відбував 5-річний термін ув'язнення за аналогічний злочин. До слова, це не перший його похід на зону. Що таке жити в ізоляції за порушення закону, пізнав, щойно досягнув повноліття. Як з'ясували міліціонери, зловмисник уже декілька днів активно вів лови на жінок з масивними прикрасами на шиї. Окрім випадку, що закінчився затриманням, правоохоронці підозрюють нападника ще у двох пограбуваннях. На даний час затриманому повідомлено про підозру у вчиненні 4 аналогічних злочинів на території міста Тернополя. Є підозра, що саме від його дій потерпіли 27-річна та 22-річна тернополянки. З шиї одної жертви грабіжник зірвав ланцюжок з підвіскою вартістю понад 5 тисяч гривень. А інша потерпіла втратила вироби із золота на суму майже 3 тисячі гривень. Що спонукало до протиправного грабіжника, питання риторичне. Схоже, інших способів заробляння грошей молодий чоловік не знав. На даний час по даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Також проводиться перевірка затриманого на факт причетності до інших злочинів, вчинених на території міста Тернополя. Як міру запобіжного заходу суд обрав для нього тримання під вартою. Триває розслідування.